Віра Михайлівна родом із Краматорська. Після обстрілу росіянами вокзалу, де понад 50 людей загинули і більш ніж 100 були поранені, син вмовив жінку виїхати з міста. На Прикарпатті вона живе у цій сільській школі. Син позвонив і каже: ти виїжджай, бо я переживаю. І я позвонила у поліцію, а поліція дала телефони. І я позвонила на телефон, а трубку взяли волонтери з церкви. Приїхали, забрали. І тоді на Покровське, з Покровська на ЧОП їхали. Двоє вагонів у нас було таких евакуїрованих. Багато лежачих було. У вільний час жінка відновлює документи та вивчає Івано-Франківськ. Окрім того, слухає радіо та дивиться телевізор, який переселенцям подарували волонтери. Тут жили медики, я попросила, показала їм, вони іностранці, радіо. І вони мені подарили радіо. А потім приїхала Румунія. Румунія приїхала, і я так, зайшли, як ви, і все. А я кажу: ну що ж ви, давайте нам хоч телевізор, щоб ми дивилися. І вони привезли много телевізорів. Директорка школи Марія Солтан розповідає, наприкінці лютого тут облаштували класи для проживання військових територіальної оборони. З часом тут почали жити і переселенці, які лікувалися в місцевому медзакладі. Станом на зараз у школі живе 20 людей. Марія Солтан каже, з облаштуванням кімнат для переселенців дуже допомогли волонтери. Волонтери нам оцю машинку дали правильно, тепер плитку електричну, комбайн на кухню, міксер, мікрохвильову піч, миючих засобів різноманітних, отаких волонтерських. Привезли нам 5 телевізорів. Всі кімнати, де є люди, які переселенці, там у них ті телевізори є зараз, підключені, працюють. Завезли постіль, завезли миючих дуже багато, завезли різної допомоги. Зараз обладнується якраз душові кабіни, які в нас не було, то у нас були, місце було відведено, але вони не функціонували, тому що ми не користувалися тими душовими. На волонтерських засадах у неробочий час працюють і кухарі. Вони щодня готують сніданок, обід та вечерю для переселенців. Сьогодні на сніданок була рисова каша, хліб з маслом і чай. На обід буде у нас квасова зупа, гуляш і горохове пюре. Салат з капусти. На вечерю у нас буде макарон буде з гуляшом. За словами Марії Солтан, зараз для переселенців шукають зручніше приміщення, оскільки у школі незабаром почнеться навчання. Ілона Шевченко, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Прикарпаття.